Полудень в Україні. Час новин на Інтері. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. На Донеччині загинув український військовий. Сталося це напередодні ввечері під час обстрілу українських позицій біля шахти Бутівка. Бойовики накрили цей район із гранатометів і кулеметів. І ще троє армійців поранені у селищі Піски. Вони зараз у шпиталі. Стан середньої тяжкості. Російські найманці били з мінометів. Під час однієї з атак окупанти застосували бронетехніку, розповідає Геннадій Вівденко. Учасникові нашої знімальної групи, водію Сергієві Байдалі, вдалося відзняти кадри евакуації щойно поранених бійців. Один із них у тяжкому стані, двоє у стані середньої тяжкості. За попередніми даними, бійці рили окопи, як знову почався обстріл із гранатометів. Українських воїнів під Пісками буквально випалювали. Ось видно по цьому дереву, яка була температура, як тут спрацювали запалювальні міни ворога. Тепер перейшли до більш потужних методів війни. Бій тривав цілий день. На території Пісків потужні розриви 120-мм мін. Напередодні бійці нарахували їх близько трьох десятків. Десь час це як мінімум, може навіть більше. І міни, по-моєму, летіли 120-ї. Останні там буквально кілька днів вони вже почали проявляти таку активність. А ми мовчимо, як завжди. Обстріли підтримували і бойові машини піхоти ворога. Вели вогонь по всіх позиціях навколо Пісків. Такого загострення бійці не пам'ятають ще від кінця серпня. І БМП, і 120, і стрілкотня, і, в общем, все зразу, і все в кучу, і по всім позиціям. Цю вуличку бійці називають вулицею життя. Тут треба пильнувати щосекунди, пересуватися швидко, прикриватися під руїнами. Навпроти почали працювати ворожі снайпери із російських кулеметів «Утьос». Можна там лечь, розірвати тебе на куски. Тим більше пулі розривні, з крупнокаліберного пулемета. Навіть цей бронежилет не поможе. Бійці розповіли, з боку ворога була спроба відкрити вогонь із танка, забороненого Мінськом. Однак засікти українські позиції через мовчання наших бійців не вдалося. Тож танк забрався геть. Натомість у наших військових день видався вдалим. Під час однієї з контратак трьох бойовиків було ліквідовано. Геннадій Вівденко, Богдан Совруцький, Сергій Байдала. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Петро Порошенко пропонує створити міжнародну групу для мирної деокупації Криму. Про це він говорив під час відкриття щорічної зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Президент наголосив, що збирається обговорити цю ініціативу у Нью-Йорку на Генасамблеї ООН. Європейських партнерів Порошенко також закликав зберігати єдність і солідарність щодо Росії, продовжити або посилити санкції. Він зазначив, що питання безпеки в Україні – це питання безпеки всього світу. Військова машина, збудована Росією на західному кордоні, вже здатна здійснити будь-який варварський задум Кремля. Окупація Криму, вторгнення на Донбас, збиття малазійського Боїнга, нескінченні кібератаки проти України і цілого світу – це спроби вплинути на людей у західних країнах і розпочати постійні гібридні атаки проти демократичного світу, проти демократичного світового порядку. Щорічний форум Ялтинської європейської стратегії розпочався у Києві сьогодні. Триватиме він два дні. У конференції візьмуть участь понад 350 провідних політиків, дипломатів, бізнесменів, громадянських активістів і експертів із 34 країн світу. Обговорюватимуть цього року зміни у світовій економіці, політику нової американської адміністрації, безпеку та енергетичні питання. Актуальні теми також реформи в Україні, її членство в ЄС, боротьба з російським агресором і збереження територіальної цілісності. Про найцікавіші заходи і заяви учасників форуму дізнаєтесь з наших вечірніх випусків. Рада ЄС продовжила персональні санкції щодо Російської Федерації. Рішення опубліковано в офіційному журналі Євросоюзу і завтра набуває чинності. Йдеться про список людей та організацій, які, на думку ЄС, підривають суверенітет і незалежність України. У переліку 149 осіб і 38 компаній. Санкції щодо них продовжені до 15 березня 2018 року. Наступного року Росія припинить фінансувати так звані ДНР та ЛНР, пише російське видання РБК. Буцімто вони мають копію доручення російського Мінфіну, в якому йдеться про виключення з бюджету на наступні два роки витрат на гуманітарну підтримку окремих територій.
фінансування так званих ДНР і ЛНР повністю засекречене, пишуть журналісти. Тому в постанові використовують розпливчасті формулювання. Але зрозуміло, що йдеться про один із каналів фінансування бойовиків, повідомило виданню «Джерело». Україна рухається в правильному напрямку, а прогрес у реформах заслуговує посиленої уваги, так сказав президент Європейського банку реконструкції розвитку Сума Чакрабарті під час зустрічі з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Він наголосив, що Україна залишається поміж країн найбільших об'єктів інвестування банку. І керівництво ЄБРР сподівається на успішне втілення низки спільних проєктів у приватному секторі, в газовій, транспортній галузях і в реформуванні великих державних компаній. Прем'єр зі свого боку підкреслив, що співпраця з ЄБРР важлива для реформ в Україні. У цілому позиція наша така. Країна рухається в правильному напрямку. І загалом інвесторам варто вкладати свої капітали і цікавитися Україною. Ми приділяємо надзвичайно важливе значення до нашої двосторонньої співпраці. І зацікавлені в тому, щоб нарощувати обсяги і кількість тих проєктів, які можуть бути успішно реалізовані в Україні. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять загиблих журналістів. Цей день традиційно відзначають у третю п'ятницю вересня – до річниці зникнення засновника «Української правди» Георгія Гонгадзе. Акція вшанування пам'яті загиблих журналістів запланована сьогодні у Києві. Розпочнеться вона о 7 вечора біля Монументу Незалежності. З однієї війни на іншу. У селі Драбівці Черкаської області учасника АТО вже півтора року вибивають обіцяні державою земельні ділянки. Більшість з них вже оформили на землю всі документи, але Держгеокадастр шле відмову за відмовою. В чому справа, з'ясовували наші кореспонденти. Микола Казновецький про свою службу в АТО намагається зайвий раз не згадувати. Ось уже півтора року не може вибити свої законні 2 гектари. Я вже не говорю про себе, про всіх останніх. І про пенсійне, і про земельні, землевідведення, і про пенсійне забезпечення. Ну, просто нема слів. Не залишилося слів і в Олександра Коломійця. Його син 4 роки не вилазить з окопів, але своєї землі так і не отримав. Півтора року тому орендар офіційно погодився віддати по 2 гектари учасникам АТО з Драбівців. Люди зібрали всі документи, але обласний Держгеокадастр навідріз відмовляється їх приймати. І щоразу з різних причин. Ну, відмов 5 офіційно. Потім відмова знову мотивується тим, що орендатор, який орендує тут землю, повинен відмовитися взагалі від оренди. У Драбівцях 17 учасників АТО, які подали заявки на оформлення ділянок на цьому полі. Але Держгеокадастр виділив наділи лише 4. Потім справа загальмувалася, каже сільський голова. Його син теж воює і теж без землі. Коли я спросив, чому 4 все-таки далі, а остальні мені ні, ми пожаліли АТОвців. Ви ж державна установа, ви как пожалели, не пожалели, это как понимать? Ответа мне не было. Вимоги Держгеокадастру орендар виконав і вніс зміни до договору оренди на користь бійців. Тепер справа за чиновниками. Мама АТОвця Валентина Рибка в обласному Держгеокадастрі чергує від самого ранку. Жінка майже місяць не може здати документи на оформлення ділянки для сина. Позавчора залога мені каже, що навряд ли ви получите ту землю, бо вже пізно, документи не приймаються. Я кажу, то ми вже скільки місяців вже їжджу? Найімовірніше, це пов'язано з 413-ю постановою Кабміну. Згідно з нею, з 1 жовтня в безоплатну приватизацію сільгоспугіддя віддаватимуть за новою формулою. Якщо до цього громадяни України мали право отримати 2 гектари на всіх ділянках держвласності, то тепер це стосується лише 25% площ, зданих в оренду. Деякі аналітики назвали таку постанову утиском прав громадян. А ось начальник Черкаського обласного Держгеокадастру нічого поганого в ній не вбачає. 1 жовтня – це для Держгеокадастру – реалізувати видачу дозволів. Я вас дуже прошу, не потрібно в негативі висвітлювати, скільки все нормально. Найімовірніше, зміни торкнуться і процедури оформлення. Ті заявки, які не встиг обробити Держгеокадастр до 1 жовтня, людям доведеться оформляти заново. Поліна Спасенко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область.
В Одесі чоловік жбурнув гранату біля нічного магазину. Очевидці розповіли, що він спочатку ображав продавчиню. За неї заступилися двоє чоловіків, і коли забіяку спробували втихомирити, той дістав із кишені гранату і кинув у їхній бік. А потім ще й почав стріляти з травматичного пістолета. В обох чоловіків осколкові поранення, а нападник втік. Пішов та закрите одне вікно. Ви представляєте, якщо б він підійшов, дай в вікно це бросив. Він спочатку бросив гранати, а потім вже стріляв. Парні. Тому що він їх почав обзивати. В результаті вибуху до лікарні було госпіталізовано дві особи, яким надано медичну допомогу. Проводяться всі необхідні слідчі та оперативно-розшукові заходи з метою встановлення місця знаходження особи злочинця та її затримання. В Києві молодик із травматичного пістолета поранив підлітка біля одного з ліцеїв Святошинського району. У Нацполіції повідомляють, що стрільця затримали. Це 23-річний киянин. Йому загрожує до 7 років в'язниці. Чому почав стрілянину, з'ясовують слідчі. Стріляли напередодні в Дарницькому районі столиці. Там зав'язалася масова бійка біля спорткомплексу. Шістьох людей доправили до лікарні. За версією правоохоронців, це рейдерські розбірки. Невідомі вночі зайняли приміщення спортзалу, ну а вранці кілька молодиків прийшли його відбивати. Сварка переросла у побоїще. У кількох людей ножові поранення, одного поранили з травматичного пістолета. У Дніпрі розгромили весільний салон, записали все це на відео і оприлюднили в соцмережі. Хто – невідомо, а от мотиви – начебто боротьба із сепаратизмом. Олена Олійник шукала взаємозв'язок. В інтернеті з'явилося відео погрому. На ньому видно, як молоді люди в балаклавах розписують стіни салону і б'ють вітрину. Запис у себе на сторінці розмістила одна з громадських організацій. Її активісти запевняють, це зробили не вони, але й не кажуть, хто саме. Проте вчинок невідомих підтримують, адже за їхню інформацію, власник салону Віктор Марченко – організатор проросійських мітингів у Дніпрі навесні 2014-го. Сам Марченко в своїх заявах розповідав про те, що треба чекати тут війська російські. І саме його люди знімали прапор України біля міської ради і вішали триколор під міською радою. Вітрину в магазині вже відновили, а напис стерли. Директорка салону Ольга Марченко розповідає, її чоловік Віктор до бізнесу не причетний. Про те, що сталося, розповідає неохоче. Лично я вне політики. Я дизайнер, я створюю красиве свадебне плаття. Немножко обідно, що так відбувалося. Звинувачення у сепаратизмі Віктор Марченко називає наклепом. Закликає нападників зводити рахунки з ним особисто і не чіпати його родини. Почали воювати вже з бабами. Тому якщо є якісь до мене претензії, ну, в міліції, в прокуратурі немає до мене питання. Тобто немає в моїх діях уголовно наказуємих, так сказати, преступлень. У поліції за фактом погрому відкрито кримінальне провадження. Дії невідомих інкримінують як хуліганство. Олена Олійник, Євген Коденцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. На хабарі погорів головний спеціаліст Міністерства культури. Чиновник вимагав 60 тисяч гривень від директора національного заповідника Хортиця. Обіцяв не влаштовувати перевірок щодо неналежного використання землі. Здирника затримали на гарячому одразу після одержання грошей. Прокуратура готує повідомлення про підозру, потім обиратимуть запобіжний захід. Пожежа на столичному ринку. Напередодні в одному зі спальних районів Києва спалахнули ядки. Стовп диму було помітно за кілька кілометрів. За інформацією Державної служби надзвичайних ситуацій, загорілася аптека, потім полум'я перекинулося на сусідні мафи. Вогонь гасили понад півсотні пожежників. Причини займання ще з'ясовують. На Закарпатті прикордонники зупинили чотирьох нелегалів з Сирії та Алжиру. Житель Мукачевого вночі намагався незаконно перевезти чоловіків через кордон. Про його план прикордонники дізналися заздалегідь, тож чекали порушників. Затримали їх біля селища Перечин. Усіх передали поліції.
вибуху у лондонському метро. За попередньою інформацією, постраждали кілька людей. У них серйозні опіки. Вибух стався на станції Парсонс Грін, що в західній частині британської столиці. За словами очевидців, в одному з вагонів вибухнув білий контейнер, який хтось залишив у сумці біля дверей. Після вибуху у потязі сталася пожежа. На місці інциденту негайно прибули медики і спецслужби. Всіх пасажирів евакуювали. В поліції поки що не повідомляють, чи розглядають цей вибух як теракт. В Росії у Калузькій області розбився дальній надзвуковий ракетоносець-бомбардувальник Ту-22М3, який брав участь у російсько-білоруських навчаннях «Захід-2017». Під час посадки в літака відламалася одна зі стійок, і він викотився за межі злітно-посадкової смуги. В результаті корпус літака був настільки пошкоджений, що судно відновленню не підлягає. Екіпаж не постраждав. Нагадаю, напередодні Росія і Білорусь розпочали спільні військові навчання. За офіційними даними, у маневрах беруть участь близько 13 тисяч військовослужбовців з Росії та Білорусі і майже 700 одиниць військової техніки. Триватимуть навчання до 20 вересня. Черговий запуск ракети Північною Кореєю різко засудили Сполучені Штати, Японія і Південна Корея. Вони закликали Росію і Китай негайно вжити заходів і вплинути на Пхеньян. Нагадаю, сьогодні Північна Корея запустила балістичну ракету в напрямку Японії. Вона пролетіла над японським островом Хоккайдо і за 9 хвилин впала в Тихий океан. Ракета піднялася на 770 кілометрів і подолала 3700 кілометрів. Це найдовша траєкторія за всю історію пусків КНДР. В Японії спрацювали сирени, влада закликала громадян сховатися в укриття. На вимогу Сполучених Штатів і Японії вже сьогодні Рада безпеки ООН проведе екстрене засідання. Щонайменше 74 людини загинули внаслідок серії вибухів у місті Насирія на півдні Іраку. Терористи-смертники у військовій формі і на викрадених армійських авто атакували поліцейський контрольний пункт і два ресторани. Щонайменше 100 людей постраждали. Відповідальність на себе взяла так звана Ісламська держава. Бойовики посилили терористичну діяльність після того, як були змушені здати силам коаліції місто Мосул. Ураган Макс підібрався до узбережжя Мексики. Стихія вдарила по штату Гереро на півдні країни. Наразі епіцентр шторму приблизно за 60 кілометрів від популярного туристичного міста Акапулько. Швидкість вітру всередині урагану сягає 130 кілометрів за годину. Максу вже присвоїли першу категорію небезпеки за п'ятибальною шкалою. Синоптики не виключають, що рясні опади можуть призвести до повеней та обвалів. А до штату Флорида, що постраждав від урагану Ірма, прибув президент Дональд Трамп разом із першою леді. Ураган наробив лиха в цьому штаті минулими вихідними. Як наслідок, розтрощені будівлі, повалені дерева, зруйнована інфраструктура. Досі без електрики лишаються понад 3 мільйони людей. Загалом жертвами урагану Ірма у Сполучених Штатах і на Карибах стали понад 80 осіб. Я прибув сюди підтримати вас і повернутися ще раз. Я дуже добре знаю цей штат, тож, як ви розумієте, його жителі для мене особливі люди. Ми дуже любимо їх. В Росії американських дипломатів залишили без паркінгу. Про це розповіли у Держдепі США. У Москві і Санкт-Петербурзі ліквідували спеціалізовані парковання біля посольств США, де дипломати безкоштовно лишали свої автівки і велосипеди. Територію перетворили на місця для розвороту і облаштували пішохідними переходами. Представники США планують обговорити це питання в російському Міністерстві закордонних справ. Нагадую, погіршення дипломатичних відносин між Сполученими Штатами і Росією розпочалося після того, як офіційна Москва вирішила вислати з країни половину американських дипломатів. Активісти з Грінпісу влаштували флешмоб під час престижного міжнародного автосалону у Франкфурті. Доки павільйонами походжала канцлер Німеччини Ангела Меркель, актори, одягнені у лікарняні сорочки з синіми губами, вдавали смерть від вихлопних газів. Мета перформансу – привернути увагу автовиробників до проблем довкілля і закликати їх відмовитись від автівок на дизельному паливі. 9 із 10 проданих авто не відповідають лімітам, встановленим на викидні гази. Нехай автовиробники знають, що своїми діями вони ставлять під загрозу здоров'я тисяч людей.
Щедрий конопляний врожай зібрали поліцейські на Сицилії. Поблизу міста Аліката на півдні острова вони виявили фермерське угіддя з пластиковими тунелями. Загалом 11 теплиць завдовжки 35 метрів. Правоохоронці підрахували, що на полі дозрівало понад 2,5 тонни канабісу. Це один із наймасштабніших рейдів, проведених на Сицилії. Тепер поліція шукає наркоторгівців, які продавали цей врожай. Космічний апарат «Кассіні» завершує свою місію біля Сатурна. Зонд передав на Землю останні унікальні фото кілець планети. У момент зйомки апарат перебував на відстані 76 тисяч кілометрів від них. Сьогодні «Кассіні» зіткнеться із Сатурном, і це неминуче. Двигун космічного апарата практично зношений. «Кассіні» запустили у космос у 97-му році і стало найуспішнішою міжпланетною місією НАСА. Пивне свято стартує цими вихідними в Німеччині. Це легендарний Октоберфест у Мюнхені. Як місто готується до фестивалю і скільки гостей чекає? Дивіться далі. Свято жовтня, парад броварень, день пива і ковбасок. Усе це прославнозвісний Октоберфест, який традиційно проводять у Мюнхені вже 207 раз. Дощовита погода не на руку організаторам, які чепурять легендарний Луг Терези, де мюнхенські та баварські броварні вже відзавтра частуватимуть відвідувачів пивом. Проте на негоду ніхто не зважає, треба належно зустріти гостей. Ми розраховуємо, що найменше на 7 мільйонів відвідувачів. Це ж найвідоміший фестиваль у світі, і триватиме він 18 днів. Принаймні, кожен поважний баварець зобов'язаний прийти на свято. Торік організатори з розрахунками дещо промахнулися. На свято прийшло трохи більше 5,5 мільйонів людей, менше, ніж позаторік. Успіх фестивалю затьмарили теракти, які влітку сколихнули Німеччину. Тому під час підготовки Октоберфесту 2017 головним питанням стала безпека. У нас не лише нова уніформа, ми вдосконалили систему відеонагляду. За територією стежить 37 камер. Крім того, на правоохоронцях є натільні камери для фіксації процедур. Минулого разу ми не почувалися в безпеці, але цього року місто зробило все можливе, щоб виправити ситуацію. Відтепер територія фестивалю огороджена, на вході відвідувачів перевірятимуть. Рюкзаки та сумки заборонені, а ще кожному дозволять принести із собою не більше 3 літрів пива. Кому цього об'єму забракне, може докупити. Цьогоріч хмільний напій на Октоберфесті подорожчав. Кухоль коштуватиме майже 11 євро. Окрім пивних наметів, організатори готують ще розважальну програму з традиційними танцями, музичними виступами та карнавальним дійством. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. У Кенії вперше зняли на відео 2 рідкісних білих жирафів. Про незвичайних тварин повідомили місцеві жителі. У заповіднику на північному сході країни зоозахисники побачили матір і дитинча з унікальним для цих тварин забарвленням. Вперше про білих жирафів стало відомо лише торік. Тоді їх помітили у Танзанії. І насамкінець про футбольну перемогу. Київське «Динамо» з рахунком 3-1 обіграло албанське «Іскандербео» на старті Ліги Європи. На 40-й хвилині відкрили рахунок гості. Втім, одразу після перерви кияни швидко відігралися. Голи забили Сидорчук, Жуніор Мораєс і Мбокані. І на цьому з побажанням легкої п'ятниці я прощаюся до 17:40. Побачимось.